Служити своїй країні – це честь і відповідальність. Не вірте, що настають темні часи. Коли ми діємо разом, все вдається. В 14-му році у нас не було боєздатної армії. Здавалось, Україна впаде. Але ми дали відсіч. Разом збудували і озброїли українське військо. І це завдяки вам, українцям, які проголосували за Народний фронт. Захищаємо результат. Йдемо до НАТО. Україна є. Народний фронт діє.